А ми продовжуємо наш ефір, і поруч з нами вже сидить гостя. Це Інга Долганова, театралознавець, головний редактор театрального журналу «Артерія». До речі, це наша гостя з міста Харкова. Завітала сьогодні в наш місто Миколаїв, і ми будемо мати з вами розмову. Сьогодні доброго ранку. Доброго ранку. Вже три дні іде фестиваль театральний «Homo Ludens». Такий. Ми трошки відкриємо секрет, ви журі на цьому конкурсі. Так. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється сьогоднішній фестиваль від минулих? Оскільки я вдруге на цьому фестивалі, вперше я була минулого року, і найрадикальніша, я б сказала, відміна є те, що минулий фестиваль був тематичним. Він був присвячений Тарасові Шевченку, і все, що привозилось, воно було або за творчістю Шевченка, або ну, за якимись таким такими біографічними мотивами. Сьогоднішній фестиваль, він більш такого, він не є тематичним. І в цьому є певна жанрова специфіка, мабуть. Тобто я отак от проаналізувавши афішу цього фестивалю, я б сказала, що переважає жанр комедії. Комедія, трагікомедія, тобто це от такий от провідний жанр цього фестивалю. На вашу думку, от ваша думка, чому саме комедія переважає цього року? Як ви думаєте? Ви знаєте, ну мені здається, що це такий природній процес, тому що надто складні якісь обставини життєві сьогодні складаються у багатьох, і тому це якась така, знаєте, відрада. Тобто, ну є таке бажання якось розслабитись душею, трошки. Так, так, так. Як складно бути журі? Як складно журити? Ви знаєте, це залежить від команди. Я думаю, це найголовніший такий момент. Тобто, якщо члени журі одразу знаходять таке порозуміння якесь, то це не складно. Тобто, тоді професійні критерії приблизно однакові, і тоді ми знаходимо спільну мову доволі швидко. А розкажіть, будь ласка, як саме проходить фестиваль? Хто ще не знає, яким чином? Щодня у нас ідуть вистави, ми дивимося. Періодично члени журі дають майстер-класи студентам коледжів відповідних спеціальностей. Тобто, це такий от формат. Взаємодія між учасниками, яка атмосфера на конкурсі? Ви маєте на увазі самих гостей, так? Ну, як я розумію, що в цьому плані... Є якась конкурентність? Я б сказала, ну ні. По-перше, вони не всі зустрічаються між собою. По-друге, сама атмосфера, яку влаштовує театр Миколаївської російської драми, це дуже гостинна, дуже така, знаєте, дружелюбна атмосфера, тому всі з великою вдячністю якось і до організаторів ставляться. І дуже раді такому спілкуванню, оскільки сьогоднішнє життя театральне, воно значно втратило порівняно з якимись там роками, коли там були гастролі. І актори це, особливо старшого покоління, це дуже сильно відчувають. От саме я хотіла запитати вас, як театрознавця, театр сьогодні, сьогодення, і який був вчора? В чому різниця? Кажуть, що між цим є дуже велика така прірва. Чи дійсно це так? І наскільки актуальний театр зараз в наш час? От хочеться вашу думку як театрознавця. Я думаю, театр актуальний завжди, від тих найдавніших часів, які він виник, бо була потреба така у спільноті. І до сьогоднішнього дня вже скільки разів говорили, що ось театр помре. Так. Він не витримає конкуренції там, з телебаченням. Так, театр. Ось кожне покоління, скільки я живу, я скільки чую, що не буде нічого, буде кіно, телебачення, максимум там якась. Бачите, буквально на ваших очах за останні 10 років виник абсолютно інший формат, це інтернет, тобто абсолютно, здається, принципово інший, да, такий от вимір. Між тим, театр абсолютно не збирається здавати свої позиції через те, що він займає свою нішу, я б так сказала. Через що це відбувається? Через те, що, мабуть, завжди є потреба, знаєте, нести якусь таку інформацію від людини до людини. І я, як театрознавець, можу сказати, скільки я не бачила і спеціальних телевистав, да, і тим більше записів вистав, там нема головнішого. Отієї атмосфери, яка виникає між глядацьким залом і сценою, тобто щось абсолютно ефемерне і фантастичне, те, що заради чого існує театр. З
Скільки вистав ви вже переглянули? Три вистави ми подивились вже зараз на фестивалі. Поділіться емоціями своїми. А не можна, це журі. Ну, все одно. Ну, дійсно. Ви вражені, скажіть. Вразили вас? Я б не сказала, що у мене, знаєте, якісь потрясіння відбулися. Да? Ми просто бачимо різні театри, це головне. Знаєте, оце, для мене це важливо, це для мене таке потрясіння, коли приїхавши в одну точку, да? Ти бачиш практично всю Україну, да? Ну, буквально з різних її кінців, і бачиш ну, цілісний процес. Про це, звичайно, можна говорити якось вже ближче до кінця фестивалю, але ну, тут це для мене найважливіше от в таких фестивалях, можливість побачити ну, якийсь зріз такий. При тому, що не завжди, ну, обставини по-різному складаються, не завжди колективи перевозять найкращі свої вистави, скажімо. Да? Буває таке, тобто якісь в останній момент виникають там паралелі, скажімо, і вони ну, щось там інше привозять. Да? Або, ну, театр – це живий процес, тобто Бог знає, що може статися, і тому хтось не може приїхати, до останньої хвилини сподівався приїхати і не може. І от через це ну, не треба дивитися на цей зріз як на щось остаточне. Але це завжди цікаво. Ти бачиш різні регіони, різні колективи. Ти як живе колектив. Деякі колективи приїжджають не один раз на фестивалі, а вони так більш-менш постійними системно. Учасниками є, так? Такими постійними гостями. І ти бачиш, як живе цей колектив, чим він живе, як він розвивається. І оце от дуже цікаво, як на мене, в таких фестивалях. Ми ще вас анонсували як головного редактора журналу театрального. А про що журнал пише сьогодні? Ну, окрім театру. У нас журнал – це такий проєкт, я б сказала, молодіжний, бо значна частина редакції нашої – це колишні випускники кафедри театрознавства. І оцей журнал, він позиціонується, він називається «Артерія». Да? Ну, і ми свідомо не боїмося якихось медичних асоціацій. Тут не про медичні справи, так, да? Я розумію. Для це мова. Те, що несе інформацію, ага. Да? Те, що несе якусь корисну інформацію. Завжди рука на пульсі в театральних питаннях. Так, так, так? Так. Наприклад, зміст. Харківському театру «Ляльок» 75 років, тобто підіймаються всі актуальні театральні теми. Так? Так. Скажіть, як давно ви займаєте посаду головного редактора? Журнал новий. Він так? Вийшов на початку 2015 року. І я б сказала, це така якась естафета, фантастично вийшло, що саме коли у віртуальну реальність пішов журнал «Український театр», ми знаємо, що дуже складна ситуація зараз, а взагалі в Україні дуже мало театральних журналів. Дійсно, це так. І я б сказала, навіть порівнюючи з нашими сусідами, де в одному Петербурзі чи там в Москві більше журналів, аніж у всій Україні. І завжди вони існують завдяки ентузіазму тих людей, які працюють. Це і львівський просценіум, який теж на сьогодні поки існує в віртуальній такій ситуації. І ми сподіваємось, що восени діждемося чергового вже друкованого номеру. Це український театр, доля якого сьогодні абсолютно не з'ясована. Це Дніпропетровський журнал «Театральне обозріння», головним редактором якого є Людмила Томенчук. Тобто, ну от, вони, я вважаю, існують тільки завдяки ентузіазму тих команд, які їх роблять. А з якими завдяки... проблемами стикається сьогоднішній театр? Ви знаєте... Напевно, безліч, так? Перераховувати сьогодні ці проблеми дійсно дуже важко. Тим більше, що сьогодні тільки в стадії такої розробки нові закони, які будуть регулювати життя театрів в наступні роки. І театр перечуває це і переживає, як це, які трансформації відбудуться. Ну, до речі, це теж в кожному місті по-своєму. В кожному місті є своя специфіка. От, хотілося про місто Харків запитати. Як у вас справи з театром? Ви знаєте, я вважаю, що у нас доволі позитивні процеси зараз відбуваються. У нас є, які саме? По-перше, у нас велика кількість недержавних театрів. У нас, от на відміну від того ж Львова, де дуже високого рівня є колективи, але недержавний сегмент там практично не розвинений.
Не хотілося порівнювати, але все ж таки, яка різниця між державним та недержавним театром? Величезна різниця, тому що сьогодні, ну, уявіть собі, актори, які хочуть творчо реалізуватися, а саме більшість таких недержавних театрів виникає не на комерційній основі, не на бажанні тільки заробити якось, хоча є і такі, звичайно, але все ж таки йдеться про творчу реалізацію в першу чергу. І уявіть собі, коли вся інфраструктура в театрі є, в звичайному, да? А актор, який йде на те, щоб працювати в недержавному театрі, він змушений все це брати на свої плечі. Тобто від установки декорації, від там, ну, буквально того, як зустрічають глядача, вони, тобто тут свої складності є. Але є чимало в Харкові таких цікавих недержавних колективів, які не просто гідно конкурують з державними, але, я б сказала, в якихось моментах випереджають їх. Тому ще одним важливим моментом, який сьогодні є в театральному житті Харкова, вважаю, це такий дуже конструктивний діалог з критикою. Тобто були часи, коли харківські театри закривалися від критики і існували якось паралельно. Сьогодні цей процес, я вважаю, це дуже таким позитивним моментом, те, що у нас якесь спільне життя, тобто ми активно втручаємось в життя театральних колективів, вони нас запрошують, вони прислухаються до думки нашої. І я вважаю, що це такий, і це свого роду сприяло і пожвавленню театрального життя. Так, від Харкова повертаємося в Миколаїв на фестиваль «Homo Ludens». Скажіть, будь ласка, скільки він ще буде тривати? Він до 9 жовтня триватиме, і я сподіваюся, що ми ще багато чого цікавого побачимо. А глядачі багато приходять на вистави? Так, ви знаєте, дуже багато, і от зали повні були оці ці три дні, і це якось порадувало, так, така зацікавленість. Тобто з цього боку проблем немає, завжди є телеглядачі. Глядачі театру є завжди. Так, поки принаймні, от я дивлюся всі три дні фестивалю, які вже позаду залишилися, глядачі не обминали театри, от якось так. Це позитивно, да. Це дуже добре. Дякуємо вам і бажаємо, щоб і останні дні теж пройшли ще краще, щоб вас вражали все ж таки вистави. Дякуємо, що завітали. Отже, у нас в гостях була Інга Долганова, театрознавець, головний редактор театрального журналу «Артерія». Дякуємо вам і успіху, і хай театр процвітає.